Ми знаходимося на території спорткомплексу «Ватра», де зараз відбувається останній матч турніру «Чемпіон Кап» серед дітей 2010 року народження. У фіналі зустрілося дві тернопільські команди – ЮСШ «Тернопіль» та «Чемпіон». Чемпіони грають у зеленій формі, команда ЮСШ – у блакитній. Основний час фінального поєдинку, який тривав 25 хвилин, закінчується з рахунком 3-3. У серії після матчевих пенальті перемогла команда ЮСШ «Тернопіль» з рахунком 12-11. На груповому етапі грали дуже здорово. Вийшли в фінал, десь, напевно, чуть перехвилювалися, в півфіналі теж. Обіграли 5-0, ніби все було спокійно, все це. Тут десь перехвилювалися, зразу не розібрали футболістів, перший же стандарт отримали зразу з кутового. Ну, але нічого, проявили, як то кажуть, характер. Десь команда зібралася, відіграли 3 м'ячі. Так ось це, то молодці. Капітан команди-переможця Денис Гбур розповідає про участь у турнірі. Мені сподобалось, бо тут є багато сильних команд, і ми постійно вигравали і зайняли перше місце. Я хочу грати в такому клубі, як Барселона, бо і хочу грати як Месі. Тренер футбольного клубу «Чемпіон» Андрій Кондзьолка про турнір говорить так. Я думаю, що чим побільше таких турнірів, тим футболісти юні будуть рости, буде збільшуватися їхня майстерність і тільки позитивно впливає. Бо якщо просто тренуватися, а ніде не грати, то тоді прогрес дуже маленький буде. А от чим більше таких турнірів, тим більший прогрес юних футболістів. Організатор змагань Дмитро Андрієшин розповів, для чого проводять турнір. Ми проводимо круглорічно турніри, це Чемпіон Кап, літній наш такий турнір. Ми стараємося, щоб в кожних 3 місяці проводилися змагання, щоб діти мали ігрову практику. Є 2 футбольних хороших поля, діти отримують задоволення, граючи на цих полях, можна їх щось навчити і вдосконалити. Максим Ковальчук, Василь Панчук, новини.